Вони справедливі, наполегливі та відчайдушні, а їхня мета – змінити світ на краще. Кореспонденти швидко реагують на події. Їх робочий час нерегульований і їм часто доводиться працювати у дуже високому темпі. Ця робота ніколи не буває монотонною. Вона цікава і дуже складна. Мені подобається моя професія. Вона складна, вона досить непередбачувана. І зараз, в наш час, із розвитком технологій, вона стає все складнішою, тому що зараз потрібно робити акцент на оперативності, при тому таким чином, щоб не втрачалась якість твоїх матеріалів. Це дуже складно. Це не внормований графік. Але мені це подобається, тому що це стало якимось таким моїм стилем життя. Всі казали, не йди, не працюй, тебе ця професія не пригодує, в тебе не буде часу на себе, на особисте життя, на якихось інших людей, там, наприклад, та на сім'ю і так далі. Насправді це так, тому що дефіцит часу шалений. Часу немає, виходиш з дому вранці, приходиш додому вже ввечері, вже майже спати треба йти. І це один з недоліків таких серйозних. Але позитив, ну просто я люблю цю роботу. І для мене оці от мінуси, можливо, вони так нівелюються усіма плюсами. Для посади журналіста бажано мати вищу освіту. Однак не усі журналісти вивчали цю спеціальність в університеті. Дуже часто в засобах масової інформації працюють представники інших сфер. Серед них і шеф-редактор телеканалу «Рай» Роман Стельмах. Його перша освіта – електромеханік засобів радіо і телебачення. Однак це не завадило Роману стати успішним журналістом, а згодом і шеф-редактором. Навряд чи скажу популярну думку, але насправді освіта мало чи можлива, особливо в Україні. Що стосується сфери журналістики, знаю дуже багато колег, які не мають профільної освіти, але при цьому є не менш фаховими спеціалістами. Важливий досвід, важлива практика, важлива віра в те, що ти робиш, і віра в себе. Журналіст повинен бути обізнаним в усіх сферах – від культури до політики. Він повинен помічати деталі та вміло використовувати інтуїцію. Журналістика – це драйв. Ти постійно у вирі подій. Ти мусиш знати про все, мусиш спілкуватися з різними людьми, їздити в різні місця. Ти відкриваєш для себе світ і відкриваєш світ для глядачів, для своєї аудиторії. І це величезний кайф. Журналістика – це завжди робота в команді. Люди цієї сфери вміють цінувати колег, адже неможливо уявити журналіста без оператора. Лише з ним журналіст може створити якісний та цікавий контент. Важливо, насправді, бути на одній хвилі з своїм оператором, своїм партнером, скажімо так, в знімальній групі. Тому що, якщо у вас є якісь розбіжності, так, якщо у вас є якісь, ну, якщо у вас взагалі різне бачення, то і сама робота буде даватися складно, і вона не приноситиме вам жодного задоволення від того, що ви робите. З оператором треба дружити, щоб кадри були гарні, щоб стендапи були вдалі. І це, ну, це командна робота, тому що коли ви якось з оператором вже ніби відчуваєте один одного, що ви вже так поглядом розумієте, та, то зовсім по-іншому побудована робота. Тож який він? Ідеальний журналіст телерадіокомпанії «Рай»? Ідеального журналіста немає. Немає нічого ідеального. Завжди можна бути краще і краще. Вітаю, шановний. Ти напився це. Все, можна. Івано-Франківський міський молокозавод уже встиг прославитись. Та присвятити час молитвам. Усе це для того, аби очиститись від гріхів та... Усе це для того, аби очиститись від гріхів та... Та, блін, що не знаю. Дощик починається. Усе це для того, аби... Та, блін, ну... Це не запис, так? Ні. Ні? Ще раз. Журналіст повинен бути обізнаним в усіх сферах – від культури до політики. Я забула, що там далі. Близько першої години дня. 5 мільйонів доларів інвестицій. Таку суму зібрав у 2019 році. Давай останній раз, але спочатку. До проєкту долучились. Того я плутаю, в мене багато думок. 5 мільйонів доларів інвестицій. Таку суму. Блін, я вже взагалі збиваюся. Я не знаю. Добре, тільки буквально пару сантиметрів в сторону, тому що ви змістились, зміфтований, навпаки до вікна. Стоп. Бачу. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Рай».